духовності української нації, відродження ідеалізму, відродження культу нації. І те молоде покоління більше звертає увагу на ідейно-моральні вартості, як на політичні. Хоч ми були політичною організацією, але в основі це була у нас ідейно-моральна якість. І те, що ми тоді проголосили чотирифронтову боротьбу, то старше покоління, велика частина його, бо і були такі, якщо думали, як ми, чотирифронтова боротьба видавалася для великої частини абсурдом проти чотирьох окупантів воювати. Але для нас вона була необхідна як вираз абсолютної справедливості для нації, як смак за національний, за з'єднання нації, за те, що ми не нехтуємо жодним краптиком української землі, і ми хочемо об'єднаної соборної української держави. І я гадаю, що вирішальну роль ця ідейно-моральна настанова вирішила про те, що наша організація стала панівною на західноукраїнських землях, а після того на східної, центральноукраїнських землях. І що навіть що з часом і поляки пізнали, бо в часі Варшавського процесу, вони деякі польські газети писали, що ОУН домінує над всіми політичними партіями, і що ця фанатична ідейна, вони писали, горстка людей є настільки сильна морально і настільки сильна ідейно, що може не тільки воскресити, а й навіть створити націю. Отже, ворог пізнав, в чому причина була того бурхливого оновлення і відродження українського народу на західних землях, а й одночасно промінюючого відродження на центральній і східній українській землі. І в цій атмосфері молоде покоління фактично горнулося до тих ідей, горнулося до того руху. Тому що молодь, звичайно, є ідеалістична, молодь шукає великих ідеалів, молодь шукає, не бачить себе в егоїстичному світі, гедоністичному світі, а бачить себе у світі героїв. І це було найбільш атрактивне для молодого покоління. Власне, також той культ героїзму. І навіть, як виявилося це в часі процесу Данилишина і Бераса, де фактично обавини зашвидшили той, як найкращий відсвіт української нації і відсвіт української молоді своїми заявами перед судом і під Шибеницею. І фактично вони виявилися, так сказати, героями, які є на відпустці на тій землі із другого світа. Ось так, що суть є не так у самій смерті за ідею, але що в тій смерті об'являється людська велич. І в тому об'явилася людська велич, божественна людина виявилася якраз в тій героїці членів організації. І це причинилося до того відродження українського народу і чергових епох, створення похідних груп, які йшли на Україну, 7 тисяч людей, і прогрошення державності, збудови державності, створення української повстанської армії. Це все було на базі 30-х років. Років ідейно-морального, героїчного відродження української нації. Ну, і в ту епоху, в той період, в ту атмосферу я включився стихійно.
стихійно, як включувалися всі ті, які жили, горіли ідеєю нації, ідеєю визволення, і, зокрема, національною гідністю і гордістю. І це є, я сказав би, таке мало знане і не підкреслюване, чи замало підкреслюване, характеристичне, таке характеристичний елемент тих 30-х років, які я на тим почині, які я був в Криві екзекутивів, він співтворив. Чи можете нам сказати, хто мав найбільший вплив на ваш світогляд? Найбільший вплив мав Іван Габрусевич. Незнаний, як я згадував вже, загинувши герой в німецькому концтаборі, як тодішній кривий провідник на західних землях України. Він був не тільки теоретик революційної боротьби, але він був теж такий апостол і ідей тих, який мав дуже великий, який незнаний був назовні, рідко виступав прилюдно, але він мав власне на той гурт людей, який був в його оточенні, найбільший вплив. На мене також. І власне, він був той, який мене заангажував до краєвої екзекутиви, призначив найперше редактором юнака, той органу для юнацтва УУН, після того редактором бюлетеню краєвої екзекутиви УУН, дуже для всього, активу, і ідеологічним референтом краєвої екзекутиви. Так що він мене покликав з провінції, я був обласним Тернопільської області, з якої він мене покликав до Львова, де я прибрав ті функції, про які я згадував. Після того ми сиділи в одному бункері, ну, і в якому я не раз бачив його здалека. І в тім концтаборі він загинув. Ну і ми взагалі не знаємо навіть, де він є похований, мабуть, спалений. Ми багато знаємо про ваше життя як провідника і вашу працю в АБН і в різних організаціях, але мало знаємо про ваше дитинство на Україні. Чи ви можете нам дещо про ваше життя на Україні розповісти? То я закінчив народну школу на селі в Кам'янках, там, де мій батько був священником. І 24-го року батько помер, я був в Тернопільській гімназії. І там закінчив гімназію з відзначенням. Тій самій гімназії, де студіював, де вчився Боженіщий наш, Святійший Патріарх. І я в гімназії я давав лекції для інших учнів. І був деякий час інструктором в Бурші, в такому інтернаті для учнів, де теж був інструктором. Фактично, після смерті батька, я був в третій гімназійній класі, я одержувався сам. І в 29-му році я закінчив гімназійні студії, вона тоді називалася матура, як я згадував, відзначенням. І пішов на студії, записався найперше на правничий факультет в Кракові, тому що перший рік не треба було бути на університеті, можна було вчитися в себе вдома. З Кракова я
Після того першого року я перенісся до Львова, де мене на правничий факультет не прийняли, тому що я вже був ангажований і там кілька днів сидів в Тернополі, гостив не кілька днів, лише фактично кілька місяців. А перший раз я сидів кілька днів за демонстрації проти польської окупації. Але можна про те сказати декілька слів. В часі гімназійних студій поляки практикували в той спосіб, що влаштовували польські національні свята, то була українська гімназія, і приневолювали нас, учнів, йти на різні польські національні свята імені Пісуцького, проголошення польської незалежності, польської нації, їхньої державної незалежності. Ну і ми учні мали йти на їхні паради, чи значить, прилюдні, або бути приявні в гімназії. На прилюдних їхніх, я тоді був вченим юнацтва націоналістичного, ну і ми вирішили не в часі тих парад робити наші акції. В часі одної акції, тобто то було участь в параді, ми вирішили йти так на ту параду, так як йдуть в'язні на Сибір. Отже ж, так демонстративно, не звертали увагу на те, що парада, кожен йшов так, як невільник йде. Ну і в часі того поширювали ми листівки. Після того вони почалися репресії проти нас. Чергову імпрезу вони вже робили в гімназії, в середині, в залі. В тій залі ми влаштували, як була доповідь про польську державу чи про маршалка Пісуцького. Ну, ми кидали смердючки. Ну і так що, по той, що мав доповідь, почав доповідь, і студент, учні всі мусили виходити разом з учителями. І імпреза закінчилася. І вже нас не могли вертати назад, бо треба повертати назад, бо треба було вже повітрювати ту залю і так далі. То ми різні методи стосували, аби саботувати ті їх імпрези. Очевидно, в часі одної з таких імпрез і наших демонстрацій на Могирах, проти польських на Могирах наших героїв, я був арештований. Кілька днів перебув, звільнили мене, бо не могли нічого доказати. І вже в зв'язку з тим вони писали ту інформацію поліції на університет Львівський, і мене на правничий факультет не прийняли. Натомість я студіював філософію. На цей факультет вони приймали, бо після того вони могли не дати ніякого заняття, бо все школи були державні. Я студіював стислу філософію, значить, психологію, логіку, метафізику, естетику. Ось це було, студіював, доки, значить, і часі я був підпільним діячем, тобто редагував ті підпільні видання, організували ми акції і таке інше. І в той час я був кількакратно арештований. По кілька місяців, майже кожного року, зокрема в часі суду на Банишна і Бераса, Ремика і таке інше. Чи ви пригадуєте тих двох хлопців, Біласа і Данила Шина? Так.